Євромайдани не можна порівнювати з помаранчевою революцією, впевнений політолог Ігор Буркут. Адже 9 років тому люди боролися не за себе, а за ідола, якого самі намалювали. Зараз все інакше. Українці виросли та порозумнішали. Ніхто не чекає месію. Надію покладають на себе. А коли надіються люди на себе, ними дуже важко маніпулювати. Важче з сучасним поколінням і боротися, впевнений Ігор Григорович. Моральний народ уже не візьмеш, та й сили Майдани не бояться. Але нині в Україні, якщо хтось неповна розуму використає армію проти народу, то його самого зметуть за допомогою тих танків, які хтось би хотів послати на Київ. Христя на київському Євромайдані була більше тижня. Каже, що це справді зовсім нове народне явище – висловлення своєї позиції. Сьогодні ніхто не стоїть за євроінтеграцію тільки. Тут стоїть кожен за те, щоб він хотів наступного дня просто можливість мати нормально, спокійно, щасливо жити. Тому що ми бачимо, що наша влада не рахується з людьми, вона не рахується з нами. До того ж, Євромайдан можна вважати ідеальною моделлю нової держави. Тут всі мають одну думку та мрію, а основою існування є допомога, підтримка та спільне бачення майбутнього. Енергетика там, звичайно, абсолютно інша. Це мільйони тисячі посмішок, це прекрасні люди, це чоловіки, які тебе самі підводять до цих обігрівачів, які виступають тобі місце. Я була вражена тим, що там ніхто не п'є, жодної людини не бачила в тверезому стані. Ну як так може бути, там стоять мільйон людей, але я не бачила жодних якихось образ. Як події цього тижня вплинуть на історію нашої держави, дізнавайтесь з повного запису програми на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, місцевий час.